Ми розпочинаємо наш велопробіг виборчих систем. Першими виїжджають депутати-мажоритарники. Їх принцип – кожному роверисту по роверу. За ними їдуть кандидати-списочники. Що це вони роблять? Схоже, вони помінялися місцями в списку. Так вирішив їхній виборець. А це хто? А, це представники пропорційної системи з закритими списками. Пакетна пропозиція. Разом з лідером кандидати, яких він відібрав. Це програма «Вибори на виборі». Сьогодні розглянемо, які бувають виборчі системи, яка з них найкраще підійшла би Україні. Поїхали? Якщо казати про виборчі системи, то відразу зазначу, їх існує дуже багато. Можна сказати, що кожна країна має свої особливості того, як вона обирає собі владу. Але згрубше всіх можна об'єднати у дві великі групи – мажоритарні і пропорційні системи. В мажоритарних обирають одного кандидата в окрузі, пропорційних – більше, ніж одного. Мажоритарні також бувають відносної більшості або плюралістичні, коли не обов'язково набирати більше 50% голосів, щоб бути обраним, і абсолютні, коли це обов'язкова умова. Тоді голосування часто проходить у два тури. До речі, найперші вибори в незалежній Україні 1994-го відбувалися саме за мажоритарною системою абсолютної більшості. З першого разу обрати вдалося лише 49 депутатів, інші не добрали голосів. Через це вибори тоді затягнулися на рік. Два новообрані депутати за цей час встигли померти, додавши клопоту з перевиборами. А ще, крім мажоритарних, бувають пропорційні системи з відкритими списками, з преференціями, з закритими списками, змішані, паралельні, непрямі, первинні, альтернативні. То ще не повний перелік. Ви можете запитати, навіщо так ускладнювати? Одна з можливих відповідей – кожна країна намагається знайти найсправедливішу систему, ще й виходячи з власних традицій, які склалися. Бо перед кожним суспільством усі часи стояли і стоять, як правило, одні й ті ж завдання. Як зробити так, щоб при владі опинилися найдостойніші, компетентні, чесні урядовці, а не чванливі, владійкуваті невігласи? Чи є в світі система, яка гарантовано дає можливість це питання розв'язати? Давайте подивимося. Схоже, що найстарішим способом обирати собі вождів було голосування, яке б нині ми назвали мажоритарною системою. Ми знаємо, що у Спарті вже 4 столітті до нашої ери так обирали собі полководців. Збирався натовп і буквально галасував. Ні, я не передію зараз Юлію Тимошенко. Я маю на увазі, що вони буквально здіймали галас. В цьому і полягало голосування. Той кандидат, за якого дерли горло найголосніше, найгучніше і ставав новим спартанським лідером. Іншим варіантом гучного демократичного волевиявлення було калатання списом по щиту. Що також, мабуть, було не дуже зручно, адже на вибори доводилося йти з цими двома громіздкими предметами. Так тривало, поки в центрі світової цивілізації, яким тоді були Атени, не винайшли просте і елегантне голосування підняттям рук, яке дійшло і до наших днів. Усі ранні демократії стикалися з тим, що яким би чудовим не був демократично обраний правитель, рано чи пізно він намагався посадити на трон свого сина, а той свого. І так демократія плавно переходила в монархію. Єдині, кому вдалося розв'язати цей казус, були венеційці, що в 13 столітті вони придумали виборчу систему, яка унеможливлювала обрання дожами представників одних і тих самих родин, навіть якщо вони були найбагатшими у Венеції. І ця система успішно працювала 500 років. Але в неї був один мінус. Вона була неймовірно складна і заплутана. Якщо дуже коротко, то діяла вона так. Жеребом обирали 30 випадкових виборців, які обирали з-поміж себе 9-х, які обирали ще 40 виборців, з яких жеребкуванням залишали 12. Ці 12 обирали 25 інших виборців, з яких жеребкуванням знову залишали 9, і ці 9 обирали 45 наступних, з яких обирали 11, які обирали ще 41 виборця, а вже ті, добре порадившись, обирали дожа для Венеції. Мажоритарна система не ідеальна. Попри це, вона в тому чи іншому вигляді збереглася у понад 100 країнах світу, в тому числі у США, Франції, Великій Британії. Але в мажоритарній системі є ще один мінус. Вона добре працює в заможних суспільствах, але коли в країні багато бідного, погано освіченого населення, натомість є корумповані суди, то виникає великий ризик підкупу виборців.
У хід іде вже традиційна в Україні гречка, рушники чи ноу-хау дитячі майданчики. Про майданчики. Взагалі, в 2018 році четвірка депутатів Верховної Ради, які встановили рекордну кількість дитячих майданчиків на бюджетні кошти, виглядала так. Перше місце – Сергій Гусь, 88 майданчиків. Друге місце – Павло Дзюблик, 65. Третє місце – Сергій Рудик, 63 майданчики. І четверте місце – Олександр Кодола, 56 дитячих майданчиків. Останній запам'ятався тим, що не тільки давав, але й забирав. На місцевих виборах за його сприяння поставили майданчик на підтримку кандидата в мери. А коли цей кандидат програв, то депутат демонтував майданчик, причому зробив це на день Святого Миколая. Добре, що хоч різок не привіз нечемним виборцям. Допомогти перемогти на виборах може розмір округу. Наприклад, український депутат всіх скликань Юхим Звягіцький набрав у 2014 році на своєму Донецькому окрузі 1454 голоси. І цього вистачило для перемоги. Не варто думати, що проблема з підкупом на мажоритарці притаманна тільки Україні. В Таїланді, де існує змішана, як нас, виборча система, вже кілька десятиліть поспіль регулярно відбуваються політичні кризи, революції і військові перевороти. Це стається через те, що мешканці багатого Бангкока, де мешкає середній клас, хочуть модернізації країни. Але 70% населення – це бідні селяни, які живуть на півночі і регулярно продають свій голос партіям місцевих олігархів за рисову локшину. Що ж, настав час розповісти про пропорційну систему. Вона також досить популярна і використовують у понад 80 країнах, здебільшого в Європі. А от винайшли її порівняно недавно. Вперше її описав Джон Адамс, американський державний діяч 18 століття. А перші вибори за пропорційною системою відбулися у 1840 році. Це були вибори до муніципальної ради австралійського міста Аделаїда. Цікаво, що ні США, ні Австралія досі так і не перейшли на пропорційну систему. Існує багато різновидів пропорційних систем, але основний поділ тут на так звані закриті і відкриті партійні списки. Дуже спрощено. Різниця полягає в тому, що закриті списки формують самі партії. Якщо ви голосуєте за партію, то автоматично голосуєте за весь список кандидатів. Але в парламент пройде тільки його верхня частина. Натомість у системі з відкритими списками виборці можуть самі обрати кандидатів зі списку, визначивши, хто стане депутатом, а хто – ні. Більшість експертів з виборчого права переконують, що саме така система була б оптимальною для України. Проте народні депутати досі з цією думкою не погоджувались. А в нас триває парламентська кампанія. Нагадаю, що відбувається вона за старими правилами. Це виборча система змішана, де є і мажоритарка, і закриті партійні списки. І подивимося, що цікавого було на виборах цього тижня. Головною подією цього тижня стала публічна частина слухань депутатського звернення в Конституційному суді. Вперше в історії України до суду приїхав сам президент, де виступив з короткою промовою. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Люди впевнені, що оспорювання цього рішення – це просто спроба народних депутатів на кілька місяців втриматись за свої крісла, за недоторканність і можливість збагачення. В центрі дискусії між сторонами було питання, чи існувала коаліція після 2015 року, коли з неї вийшли три фракції – «Батьківщина», «Радикальна партія» і «Самопоміч». Автори подання переконували, що так, представник президента заперечував. Після виходу з коаліції цих фракцій, спискова чисельність коаліції у складі двох фракцій, а саме «Блок Петра Порошенка» та політичної партії «Народний фронт», а також позафракційних депутатів, становила більшість народних депутатів України від конституційного складу. Членами коаліції можуть бути виключно фракції. Жодного положення в їхній установчій політико-правовій угоді про утворення коаліції про можливість індивідуального членства не передбачено. Суддів натомість більше цікавило питання не за якою підставою, а з якою метою Зеленський розпустив парламент. У чому державний і суспільний сенс достроково припиняти повноваження реально діючого, функціонуючого відповідно до конституційних завдань парламенту?
президент припинив повноваження не коаліції, а парламенту. Для чого припиняти дострокове повноваження парламенту, який функціонує? Це перш за все, що відсутня коаліція, перше, а друге, легітимна мета, з точки зору вже політичної оцінки, про що заявив президент України, це те, що рівень довіри громадян до парламенту дуже низький. На цьому відкрита частина слухань завершилася. Суд розглядає подання депутатів як невідкладне. Відтак, вердикт у справі має бути оголошений до 29 червня, тобто до дати виборів. Якщо суд вирішить, що в президента Зеленського не було законних підстав розпускати парламент, дострокові вибори можуть бути скасовані. Яким буде рішення суддів, ми не можемо передбачити. Але ось що про доцільність розпуску думає експерт з конституційного права Сергій Панасюк. Єдиний сенс з точки зору Конституції, як на мене, це якщо є блокування або роботи уряду, та там коаліція по великому рахунку виключно для того, щоб сформувати уряд, або навіть допомогти, порадити сформувати уряд. Це єдина нормальна і логічна функція коаліції. Так от, якщо коаліція не збирається, не виносить кандидатуру президента, або каже, ми не дамо президенту пораду для того, щоб сформувати Кабмін, то якщо ця вакханалія відбувається, то президент має оцей важіль для того, щоб перезавантажити парламент, який загрався та у демократію, і почати все заново. В нашому випадку уряд є, урядовці є, навіть якщо там є декілька ВО, функції виконуються, країна йде вперед. І ми маємо не забувати про те, що є три гілки влади, які мають один одного контролювати, але не перебирати на себе повноваження і скасовувати, аби скасувати. Єдиним, для чого, ну, як я собі бачу, для чого мав Зеленський перезапустити цю раду, це політичні рейтинги. Чому? Тому що, вибачте, що б змінилося, якщо була б, якщо були б вибори восени? Ми за прозорість і відкритість у виборах. Ми – це програма «Вибори на виборі». Дочекайтеся наших нових серій.